Друзья, всем привет! Значит, что у нас по новостям? Купили дров, вот такие здоровые гугелики я откладываю, ну там подрезать в течение февраля. И вот тут я выбрал вчера тоже такие, где, ну, где некрасивые, здоровые, у феврале дорежу. А новую партию мы купили, потому что на следующую зиму надо. То есть мы уже сейчас думаем за следующую зиму. И пока цены более-менее нормальные, сейчас как бы цены не идут на повышение, они пойдут на повышение на дрова в конце лета. И пока есть возможность, то есть старимся на следующую зиму. Еще трошки туда добьем до конца, до ворот. И потом начнем новую упаковку. Опять же, если получится новый ряд, если получится по финансам. Также пшеница закончилась тут, а в зерноскладе. Пошли, покажу. Короче, пшеница закончилась. Дрова купил, цены на пшеницу и так дальше и тому подобное. Цены на пшеницу сейчас, ну, можно найти по 7, по 7, по 8. Все. Эй, пшеница! Все. Нема. Вон, осталось. Пакеты для травы, траву положили, чтобы мыши. Все, нема. Хоть танцуй. Закончилась пшеница. Так писали там багато. Та підожди, в нього відходи закончаться, що він тоді заспіває. Так писали. Зараз покажу, що у мене є по моїм маленьким запасикам. Тут закончилась пшениця, да. Я вчора, вірніше, жінка вчора до малого останнє. Я вчора вже зробив стартовий корм, відкрив мішок. Старт для поросят. Наколотив старт для поросят. Ось цю бодієчку, готовий старт у мене. Ну, я його ще поросятам, яких забрав от свиноматки, не даю. Я вчора тільки дав у корм, виходить, 25%. А 75% старта в них так і осталось. Ну, тобто, потихоньку зараз переводжу. Зараз покажу, якраз піду поросят в обід провідувати. Покажу, чи є поноси, чи нема, подивимося. І як вони їдять корм, побачите. Я їм зараз буду підсипати в обід, я їм так нормірувано даю. І, коротше, що в мене виходить? Соєвий шрот у відьорку премікс висипаю, наш водолага 4%. І ось бетономішалка. Оце весь мій комбікормовий завод. То пишуть, твій комбікормовий завод. Оце і все, ось. Взяв, сипнув і дробленого вже в ящику, там кілограм 300 в нас влазить. Надібрав. Наважив на вісах, сюди насипав і все. Все. Оце все, що вам треба для такого поголов'я, ну як у мене. І можна ще умножити, напевно, ще в скільки ж. І хватить того, що є. Також пишуть, за світ скільки ти платиш. Ну, типу, лампочки везде в сараї горять. За світ я плачу з крупорушками, з стиральними машинами, з холодильниками в гаражі, холодильник в хаті, з бетономішалкою, з усім, ну десь 1500 гривень в місяць, це дуже-дуже рідко, менше 800-1200, скажімо так, то я так загнув, написав 1500, 800-1200, крупорушка, ось оця, що мені робив спеціаліст наш місний, нововодолажський, ми її включаємо, я вам скажу чесно, раз у 5 днів, да, як? Раз у 5 днів, скільки по времени часа? Полтора. Часа полтора. Раз у 5 днів на 1.5 часа. Це ми наб'ємо гороха, якщо там я свиноматкам зараз почав горох скармлювати, бо його дівати нікуди. Гороха наб'ємо і ось же тут такі 300 чи може 350 у ящику пшениці. Оце який тут світ раз у 5 днів на 1.5 часа крупорушка. Її хватить з головою. Якщо в мене ще поголов'я умножиться в 2 рази, її хватить. Просто буде там не раз в 5 днів, а 2. Раза в 5 днів по 1.5 часа. І двигатель 1.5 кВт на крупорушки. Тобто мені результат цієї крупорушки дуже подобається. А тим більше мені подобається ціна 6 тисяч, що я брав. Я дуже довольний. Тим більше цей спеціаліст, токар Серега, тут у нас по місту живе. Якщо що случиться, там, чи з двигателем, чи що, повезу, Серега, так і так підскажи, поможи. Він завжди піде навстречу. Тому жалуватися мені нема на що. Перша моя крупорушка
Ось вона, теж спецробить на дому. Теж хороша, удобна. Мені вона чим подобається. На любу бочку поставив, надробив бочку і все. Ну, звісно, об'єми вже не такі. Я в неї зараз насипаю пшеницю. Мені аж смішно. Кажеться, дуже медленно, так? Да? Ну, а раніше я був удивлений, мене устраювало. Ну, у мене ж раніше було й менше поголов'я. Ну, а зараз все росте, і ми ростемо. Так, пішли пшеницю покажу. А то... Зараз також ближе к вечору тут розтоплю, тому що, ну, щоб не нахолоняло здання. Так, що ви тут? Бубешечки, ну вон зніми какашки. Густі какашки лежать, шарики. Поросята третій день після отйома. Друзі, вони в мене в перший день і вже хорошо їли. Тобто пройшло 2 часа після отйома і вони кушали дуже-дуже хорошо. Вчора теж хорошо, а зараз подивитися, як вони їдять. Це вже предстарт, переходимо на повноцінний старт. Поносів 3 дні вже тільки цьому немає. От дивіться. Бачите як? Там я знаю, ну, взагалі вони годують 2-3 дні після отйома. Погано їдять. І так, в мене такої проблеми нема. От кажуть, чого в тебе поносів нема? Ну, того, що нема поносів. Поносів немає, це дуже хороший результат на самом ділі. Я якби привик робити так, як я ділаю, і мене все устраює. Во-первых, я їх присаджую, бо нових хтось попадеться, а як ти робиш? Я їх присаджую сразу після там 15 днів присаджую на предстарт. Предстарт готовий, йде в мішках гранула. Гранулу я не даю, гранулу вони не будуть їсти. Бо я взагалі не пойму, гранула свиноводству це дві противоположних речі. От гранули толку взагалі нема. Ну, от слова взагалі. Тобто йде тільки затрати. Купити гранулятор там $1000 і світ мота. Я не пойму, хто там каже гранулятор, якісь результати. Нема нічого. Гранули – це пустишка. Це мильний пузир у свиноводстві. Я не спорю, для бройлера курки несушки, може воно щось і дає, хоча Сергій Стрілецький, якого я вважаю, він вважає, що гранулятор, він держить і курка несушка, і бройлер, і свиноводство, він не пользується гранулятором, він каже, за лишні затрати времени і средств. Я вважаю, ніхто тут нічого не скаже, і всі знають, що Сергій Стрілецький гранулятором не пользується. Поэтому я кажу, гранулятор – це мильний пузир у свиноводстві. Хто ще там надіється, що прийдуть у нього здорові прирости, і хорошо їстимуть, хороше буде, поїдаємось корма – це повний бред. У мене, вон, дивіться, зерноотходи. Уже переходять на зерноотходи, на старт. А далі буде ще лучше, лучше, лучше. Ось. Отйом пройшов, какашки густі, ніякого рижого, жовтого, зеленого, чорного, обична густа червячок і все. І самий хужий сарай із моїх усіх, із швакоблока, ось оцей. Він із швакоблока, його треба зверху утепляти, він самий-самий холодний. Топлю тут кожен день, от зараз пар з рота є, да? Пар з рота не він. Ну, плюс, ну, холодно в сараї, прохладно. То хорошо, що лампочка, ну, тут треба кожен день натаплювати. І холодний сарай, і швакоблока, саме холодний. От рядом стоїть ракушка, красний кирпич, нормальний. Мій сендвіч самодільно, пінопласт 10 см. Отлично себе показує. Той газоблок, більш-менш теплий, хороший, промерзав на швах. Ну, саме хуже швакоблок, це хуже сарая, мабуть, і не придумаєш. Як із швакоблока. Якщо його вже построїв хтось або думав строїти, тільки утепляти снаружи, тоді буде результат. Ну, я думаю, ви бачите, поїдаємось корма після отйома. І це я вчора уходив, їм насипав повний этот. Воду, кстати, хорошо п'ють, перейшли. Зараз будемо затаплювати і... Та що, тут все затухло. А, вже і буржуйка холодна, Віктор. Ну все, кушай. Що, брошкіна. По весу, хто не знає,
подъему вес был грыжовик 10, брошкин 11, 12, 13, 35 дней. Их было 10, 6 уехали, 4 осталось мне. Аж давляться. Ася, тікай, Ася. Друзья, тут у меня есть еще один вагон. Кто не знает. Сейчас я вам покажу. Старенький вагончик тоже. И я вам покажу, что мыши творят, если не навідуватися. О, уже он дохлий валяется. Я вчера и позавчера сюда как зайшов. Позавчора я первый яд кинув, уже валяется дохлі. А, уже не так. Тут страшно, що. Дивіться, скільки насипано пшениці. Це ж всі мішки погризані, усі мішки, ну я не знаю. Я тут подкидував кое-які мішки, то вроді би ці цілі, ну, мішки погризані, і оце ж пшениця осипається між ними. Значить, дивіться. Получається, в ряду, якщо я не ошибаюся, 60 мішків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Вроді би я вважав 60 мішків. 60 мішків, вес одного мішка, ну, кілограм 40-45. Тобто 2,5 тонни в рядку. Ось оцей рядок перший, це 2,5 тонни. Скільки всього рядків? А ну, Вік, тут знімеш? Раз. Всього рядків у нас раз, два, три, чотири. Ой, та там теж погризли. Де? І бігають прямо в нагляд, дивиться на мене і це, ти моргає. Взагалі, що опопелі. От дивіться, десь 2,5, може чуть більше тонн в одному рядку, 4 ряда. І це ще не все, ще в мене є. Так це з учетом, що я продав, та багатенько ми продали. Багатенько тонн продали. Дивимося, що в мене тут. Тут не чиста пшениця, не зерно відходи. Це зараз мої свиноматки та поросята прозріють. Чисту пшеницю почнуть їм давати. Да? Кровикли мусорне їсти. Ну, воно ж, я думаю, краще буде, ніж зерноотходи. Хоча різниці для мене нема. Чиста пшениця, зерноотходи, воно ростиме однаково. Це нашого, ну, Віки, моєї жени, папи. Він живе через дорогу. Тут участочок, у нього тут вагон, сарайчик отой старий був. Ну, таке, самозахват був. А ми вже тут построїлись. І це його ось крупорушка, яку він робив. І варив каші, та літ 20, дай. Там більше. Наверное, більше. Ось яка крупорушка в нього. Теж ставиться на бочку. Ну, я скільки помню, він все время на ній дробив. Він зараз живий, здоровий, слава Богу, просто вже не миші бігать. Не займається. Скільки миші сидять в дирочку. А я ж кажу, вон, диви. Вон. І чумні, ба? А, та вже дохлан вилізла. Вон, прям голови. Ходять і виходять. Ходять і виходять. Да, я до нас понасипав, але вже чумні, я дивлюсь. Багато поїли. Багато поїли, так. Да. Ну, зараз витравимо. Ну, одне оце, що треба зараз мені треба брати і перевозити туди в вагон по чуть-чуть. І там вже будемо дробити постепенно і все. І от дивіться, я вам к чому, що я дрова купив. Я зараз лучше зараз самі лучше ціни на дрова. Я лучше зараз куплю дров на следующу зиму. Вон ходять. А так би я думав, якщо б я в августі в прошлом году не купив би на все время, я б думав зараз, де взяти корма. І ціни зараз 7, 8, ну можна знайти, може 6. Тобто на пшениця дуже дорого. У мене вон золота пшениця. Тут тільки більше 10 тонн. І ще є в одному місті. І в мене хватить, я дивлюся, мені хватить, і ще, мабуть, останеться після сезону, буду докармлювати цю стару, а потім аж нову. Бо нову зразу не можна, типу, як скармлювати. Хоча, якщо з БМВД, то можна.
Так що, друзі, так. Так що, хто казав, що водолаги зараз закінчаться ті зерноотходи, що він буде робити далі? Що я буду робити далі? Перейду от того вагончика в цей. І ще є одне. Ну, то вже потім теж покажу. Мені одна проблема, треба зернохранилище нормально. Оці тульки, оце тут. Тут би ще влізло 10 тонн, ну, могло провалитися поли, я думаю. Цей вагончик переробимо під щось друге. Так що то так. Пшениця золотіша, ну, взагалі бомба. Що сказати, де? Чисто. Ходять між мішками, як вдома вже по кімнатам. Так що, друзі, такі, зробили маленький обзор, розказав, чим буду кормити, бо багато мені писали, що ж ти будеш робити далі. Дивляться, що там закінчується, що далі. Ось оце далі. Отак. І вам кажу, думайте зарані. Якщо держите 2-3-5 голов там свиней собі на корм, по уборці взяли зразу на 5. Плануєте 10-15. Примірно прикиньте, скільки вам треба, вижміться, ну купіть на весь год. А весь год корміть, продавайте поросят, ріжте, продавайте м'ясо там і так далі. Ну не думайте, де брати корма. Ну якби це правильно так, це я так советую. Ви думаєте, я взяв, пішов з кармана чи вдома, гроші взяв, купив на весь год. Ні, теж піднапрягся, позичав і так далі. Все, всім пока!